У Тернопіль завітали представники органів місцевого самоврядування з різних регіонів України. Візит навчальний. Протягом двох днів чиновники говоритимуть про використання інформаційних технологій в управлінні, обмінюватимуться досвідом та шукатимуть оптимальне вирішення проблем у своїх населених пунктах. Серед іншого, учасники ознайомляться з тим, як використовують інформаційні технології у Тернополі. Це, до прикладу, сервіс онлайн-оплати за комунальні послуги, централізоване відеоспостереження, Wi-Fi у тролейбусах тощо. З минулого року Асоціація міст України започаткувала такий проект, коли представники східних областей відвідують західні області для обміну досвідом в діяльності органів місцевого самоврядування. В свою чергу, представники міст Західної України відвідують міста Східної. Даний проект фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. І тема візиту в Тернополі – це використання інформаційних технологій в управлінні міста. Хочемо ми цього чи не хочемо, життя заставить нас це робити. І тут у нас вибору немає, бо ми станемо сучасною інформаційно розвинутою країною, бо ми лишимося далі з тими проблемами, з якими жили десятиліттями. Найбільш реальний спосіб впровадження інновацій – це, в першу чергу, вивчення передового досвіду. Ми для себе вважаємо, як місто, яке має значний науковий потенціал, що ми тут не можемо пасти задніх, маємо таку велику амбіцію бути в тому одним із перших. Загалом на зустріч завітали представники майже десятка областей України. За словами керуючої справами виконкому Рубіжанської міськради, що на Луганщині, незважаючи на складну ситуацію в регіоні, в місті працюють усі виконавчі органи місцевого самоврядування. Є і свої напрацювання в сфері інформаційних технологій. Втім, каже, цікаво дізнатися, як роблять в інших містах. Зацікавили нас перш за все щодо онлайн-оплати за комунальні послуги, спостереження за рухом транспорту. У місті. Цікаве нам має бути і досвід роботи центру надання адміністративних послуг. Центр адміністративних послуг маємо, але хочеться зрозуміти, куди ми можемо далі розвиватися. Є у нас і свої проблеми щодо організації відеоспостереження.